Найбільший в Україні медіаосвітній проект «Інтершкола» відкрив новий курс для абітурієнтів. За якими критеріями обирають студентів та хто їх навчатиме, дивіться далі. 14-й рік поспіль розпочинає свою роботу медіаосвітній проект «Інтершкола». Його створили для творчих людей, які мають бажання працювати на телебаченні та в кіноіндустрії. Сейчас 90 наших новых студентов зайдет в эти стены. Уже второй год подряд акцентом, кроме телевидения, является кино. Не секрет, что это сейчас очень популярное направление. И у нас есть отличные преподаватели, отличная программа для того, чтобы наши ребята смогли снимать и короткометражные фильмы, и большое игровое кино. Ну и, конечно, такие актуальные сейчас сериалы. Серед лекторів «Інтершколи» відомі телеведучі, актори та режисери. Я думаю, что каждый должен считать себя гением. А если заранее думать о том, что вот он не очень способен, а вот тот да, а это все такое, ничего не получится. Надо думать, что ты рожден для режиссуры, для звукооператорства. За всі роки роботи медіапроект випустив 6 тисяч кваліфікованих медійників. Є й такі, хто навчається в інтершколі на кількох спеціальностях одночасно. 6 місяців тому прийшов в інтершколу навчатися на телеведучого. Пройшов у мене курс навчання, і після цього мене взяли працювати на телеканал «Інтер». Я зараз працюю адміном у одному з проєктів. І мені телеканал «Інтер» надав можливість зараз навчатися ще раз, але вже на продюсера. Керівництво інтершколи зазначає, бажаючи ще можуть зареєструватися на навчання. Набір студентів триватиме до кінця жовтня. Если кто-то из ребят еще не успел к нам присоединиться, то в течение октября вы можете присоединиться к проекту «Интершкола» и получить специальность продюсер, режиссер, оператор, либо сценарист-редактор. Богдан Журавель, подробиці, телеканал «Інтер».